Перший літак Embraer kc 390 Millennium після успішних льотних випробувань, офіційно включено до озброєння повітряних сил Португалії, підтверджуючи його відповідність стандартам НАТО цю інформацію розповіла компанія Embraer на своєму вебсайті. У 2019 році повітряні сили Португалії уклали угоду на постачання п'яти літаків Кейсі 390 разом із комплексним обслуговуванням та льотним тренажером. Церемонія ведення цього літака на озброєння військоповітряних сил Португалії відбулася 16 жовтня під час урочистостей на заводі Ембраєр в гавіан Пейшото, Бразилія. Це особливий момент для нас, оскільки ми свідки першого кейсі 390 міленіум, який був введений в озброєння за межами Бразилії. Повітряні сили Португалії є стратегічним партнером для Ембраєр і підтримують нас впродовж усього процесу міжнародного впровадження кейсі 390 Міленіум». Ми плануємо продовжувати співпрацювати з повітряними силами Португалії для просування наших спільних проєктів на майбутнє, сказав Вальтер Пінто жуніор, головний операційний директор Ембраєр Дефенс Security. Португалія отримала свій перший кейсі. 390 дев'яносто у жовтні 2022 року, і вже у вересні почала активно випробовувати його можливості. Заявлення цього літака в озброєнні є важливою подією для повітряних сил Португалії та всієї країни, оскільки цей літак завершує розробку та виробництво універсального літака, призначеного для виконання найскладніших операційних завдань. Вимоги, які були встановлені повітряними силами Португалії, підняли цей літак на ще вищий технологічний рівень та збільшили його функціональність, зауважив бригадний генерал Жоао Ногера, президент місії з нагляду та моніторингу програми Кейсі 390. Кейсі-390 390, це спеціальна португальська модифікація для повітряного підавання. Цей літак має сертифікат для дозаправки декількох різних видів винищувачів і може також дозаправляти інші літаки кейси 390 за допомогою підкрильцевих паливних баків. Дозаправка інших літаків у повітрі є унікальною можливістю для сімейства Міленіум. Нещодавно було повідомлено, що Міністерство оборони Чехії розпочало переговори щодо можливої покупки військово-транспортних літаків сі 390 Міленіум від бразильської компанії Ембре. Цей літак наразі розглядається кількома країнами-членами НАТО, включаючи Нідерланди і Австрію. Угорщина також очікує на прибуття свого першого літака цього типу. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!